організацію корупційних схем затримали воєнкомів із Полтавщини та Черкащини. Про це інформує СБУ. Так, у Полтавській області правоохоронці затримали на гарячому керівника одного із районних військкоматів під час удержання хабаря. Полковник вимагав 70 тисяч гривень за зняття з військового обліку 5 автівок місцевого підприємства. За це він обіцяв не створювати проблем. Ну а на Черкащині Служба безпеки затримала колишнього голову Смілянської районної ради, який продавав підроблені довідки про інвалідність для виїзду за кордон. Фальшиві документи отримував через власні зв'язки серед лікарів. Крім того, викрили ще одного посадовця місцевої військово-лікарської комісії. Він також сприяв у оформленні фіктивних документів про непридатність до військової служби у обох випадках. Вартість послуг становила від 3 до 6 тисяч доларів. Усім зловмисникам загрожує до 10 років тюрми із конфіскацією майна.